Почали штукатурити вапняною штукатуркою 2 см на цеглу. Згідно ДБНу, мінімальна товщина штукатурки 2 см. Штукатурки на основі цементу, тобто цементно вапняни 2 см. Вапняни теж бажано 2, тому що інакше може пересихати. Вона відразу почала тріскатися. Цеглу гарно поливали водою. Можливо, є якась таємниця щодо роботи з зампняною штукатуркою, щоб не тріскалась. Так, Тетяна, є ця, ця таємниця. Ця таємниця зветься. Пісок. Тобто, дивіться. На заводі частіше роблять цементне глиняну, цементна і вапняну з додаванням глини. Ось. І виходить, що коли дуже багато поливатих частинок, а поливати це вапно, глина, цемент. І є тільки один компонент, котрий там залишається, і котрий додається для того, щоб зменшити ось цю ось Тріщини, котрі утворюються, це пісок. Дуже багато поливатих частисток у вашому розчині. І ось тут ми і підходимо до того, що штукатур повинен відчувати розчин. Тобто він повинен зберегти оцю приліпаймість, тобто, коли він з ковшика чи з мастерка накидає розчин, він прилипає до стіни і там тримається. І за це відповідає глиністий части... частинці. Розумієте? А пісок відповідає за те, щоб було менше вологі, щоб менше було тріщин. Зрозуміло? Далі. Після того, як накидали полутьором рікою, потім полутьором підравняли під маячки, підкидали ще, ще підрівняли, коли розчин готовий, його затирають. Затирка для штукатурки це вібрація, тобто це додатково ущільнене розчин. Тому, коли ви накидали розчин і з'явились там якісь там тріщинки, то штукатур сам буде вирішувати. Треба йому додати пісочку туди, щоб зменшити це. Чи ці тріщини уйдуть після того, як він затре, ущільнює цю штукатурку, провібрує її. Розумієте? От в цьому і є майстерність штукатура. Мастерність, як він чувствує розчин, як він чувствує площу поверхні. Оце і є навики, котрі не можна передати через інтернет, тільки через руки. Чому Олександр Васильович це знає? Тому що він штукатур теж. Це друга моя професія, якою я владів на будівництві, ну, кажуть, гаражів. Ну, а чого, ж? халтурів, було, діло було. Ось. Тому нічого страшного нема. Експериментуйте, додавайте пісочок, але річної все ж таки, тобто, щоб не було глини. Якщо авражний, там може бути дуже великий процент глини. Ми коли замовляли вапняний розчин для штукатурки, то завжди ще замовляли машину річного піску. От іменно для того, щоб якщо буде сильно жирний розчин. Називається жирний розчин додати піску, щоб він менше було тріщино утворення.